500 років реформації. Остарбайтери – історія однієї родини. Словацька куляда в Закарпатській ОДА. Урочистості з нагоди 167-ї річниці від дня народження Міхая Емінеску. Благодійне свято для дітей з багатодітних та малозабезпечених родин в Ужгороді. Вітаю! В студії програма «Від суботи до суботи» і протягом наступних 30 хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю. Отож, до вашої уваги огляд коротких новин. 25 років дипломатичних відносин між Німеччиною та Україною. 17 січня, рівно чверть сторіччя тому, обидві країни встановили між собою дипломатичні відносини. Цьому передували епохальні політичні зміни, воз'єднання Німеччини, закінчення Холодної війни, розвал Радянського Союзу, незалежність України. Протягом короткого часу старий Ялтинський устрій був переборений. Почалося встановлення нового світового устрою. За ініціативою Департаменту національної політики угорського уряду у березні 2015 року стартувала культурна програма, названа на честь Шандора Петефі. Її суть полягає в тому, що угорський уряд направляє стипендіатів задля надання допомоги угорській діаспорі за кордоном. Молоді люди допомагають місцевим колективам народної творчості в організації своєї роботи та розширенні кола діяльності. На Закарпатті ця програма діє вже другий рік, проте лише зараз стипендіат приїхав і в Ужгород. Процес 3. Новітній реалізм. Саме під такою назвою відкрито експозицію в арт-центрі галереї «Ілько». Ця виставка є завершальною в трилогії дослідження метаморфоз і трансформації творчих процесів в умовах змін. Серія виставок «Процес» – це спроба повернутися до сутності речей. Концептом цих експозицій є новітній реалізм в детермінованому сенсі, кажуть організатори. Пронизана духом нашого краю, вона виводить нас на нові точки відліку, зберігаючи при цьому феноменологічні зв'язки зі світом. Цим же заключенням організатори прагнуть перейти до нового відліку часу в історії закарпатського образотворчого мистецтва – формування нової парадигми, здатної війти у завтрашній день із власними поглядами та позицією. Процес 3 «Новітній реалізм» триватиме до 14 лютого. Завойовані духовні цінності та ідеології реформації є прикладом наслідування для України як держави, що проживає кризові часи. Про це йшлося в Ужгороді на церемонії відкриття ювілейного року на честь 500-ї річниці реформації. В урочистому заході взяло участь близько тисячі протестантів Закарпаття. Ungváron öt ukrajnai protestáns egyház élükön a Kárpátaljai Református Egyházzal közösen indították hivatalosan útjára reformáció 500 éves emlékévét Ukrajnában. A református egyház nagyon sokat hozott a világnak. Ha nem lett volna reformáció, akkor nem lenne olyan a tudományunk, nem lenne olyan a nyelvünk, nem lenne olyan a medicínánk, nem lenne olyan a szeretett szolgálatunk. Ezért bizony sok mindent adhat az ukrán társadalomnak az, hogy mi ezt az évet Ukrajnában is megünnepelhetjük. Igaz, hogy kicsit nehéz elfogadni az itteni társadalomnak azt, hogy itt vannak protestánsok, mert valahogy a köztudatban az van, hogy inkább pravoszláv ország, de ez egy óriási lépés és egy óriási lehetőség, és abban a tekintetben is jó, hogy különböző nyelvű, különböző felekezetű protestánsok ma megtesznek egy lépést egymás irányába. Ha Ukrajnában nem lesz lelki megújulás, akkor semmit nem érnek az országban jelenleg is tartó gazdasági politikai reformok, vélik az ukrajnai lelki vezetők. Bez reformácii дорога в нікуди. Чому? Я скажу чому.
реформація і реформати придержуються слова, і слово не повинно розходитись з дією, з ділами. Ну, що з того, що багато обіцяти, багато говорити, а мало робити, якщо м'яко сказати, а то й нічого не робити. Тому Біблія предлагає всім, не маючи ніяких рангів або ніяких у Бога якихось поблажок. А Біблія чітко говорить, слово не повинно розходитися з ділом. Сказав, зробив. Біблії сказано, потрібно робити. І все, і тоді країна буде преображатись. Тоді між такий людський конфлікт, його абсолютно не буде. Тоді спокійно можна говорити про братність, про єдність, а в заключенні про мир, який так необхідний сьогодні нашій країні. Az ukrajnai válsághelyzetben még nagyobb feladat hárul az egyházakra. Az elszegényedett és kiszolgáltatott családok száma ugyanis ugrásszerűen megnőtt. A nehézségek közepette a Kárpátaljai Református Egyház a helyi magyarok egyik biztos támasza. Nem csak kimondottan a reformátusokon segítünk, hanem ha van rá lehetőség, segítünk még a más felekezetű keresett felebarátainkon is. A kárpátaljai reformátusok az emlékév alkalmával hazavárják a korábbi években kivándorolt testvéreiket. Az első pozitívum az lehet, hogy nem valami nagyon új kis felekezetnek vagy szektának kezelik a protestánsokat, a reformátusokat, hanem mint történelmi egyház, hiszen 500 év van a hátunk mögött, és arra a tevékenységre is, amit a protestánsok végeznek Ukrajnában, így nagyobb hangsúly kerül, illetve nagyobb nyilvánosság elé kerül az egyházi evangéliumi élet és a diakóni élet is, amit a protestánsok végeznek Ukrajnában, és ezzel egy új lehetőség nyílik akár arra is, hogy több református legyen, több protestáns legyen Ukrajnában, mint eddig volt. A Kárpátaljai Református Egyház több nagyszabású rendezvényel is megemlékezik majd a reformáció 500 éves jubileumáról. Az egyik ilyen esemény a református családi nap lesz augusztusban. Сімдесят п'ять років тому розпочалося примусове вивезення населення України в Німеччину. Більшість тих, хто перебував на роботах у Третьому рейху, страждали від виснажливої праці та принизливого ставлення. Проте траплялися й винятки. Про одну з таких історій – далі у сюжеті наших колег з німецькомовної редакції. Der Zweite Weltkrieg hat alltägliches Dasein des friedlichen Europas geändert. Tausenden von einfachen Bauern, die glücklich vor dem Krieg in ihren Familien gelebt hatten, ihre Kinder erzogen hatten und von ihrer Zukunft geträumt hatten, wurden in die nationalsozialistische Armee unfreiwillig einberufen. Wilhelm Mager war ein davon. Bis heute ist alles, was mit ihrer Vater verbunden ist, für die Frau Ruth Kreisel-Meyer besonders wertvoll. Damals, wann diese 694 Briefe geschrieben wurden, war sie noch zu klein, um den Sinn des Geschriebenes völlig zu begreifen. Mein Vater schrieb, ich lebe in der Fremde und ich leide an der Heimatlosigkeit. Ich muss hier sein, ihr plagt euch auf dem landwirtschaftlichen Betrieb. Und jetzt bekommt ihr einen Mann zur Hilfe und seid so gut zu ihm, wie ihr zu mir sein wollt. Mein Vater musste in den Krieg. Meine Großeltern waren nicht mehr fähig, den Betrieb zu leiten. Und meine Mutter stand mit 25 Jahren alleine da. Und dann waren es Polen und die Ukrainer, ein Mann und eine Frau, die sich zuverlässig eingesetzt haben, neben weiterer Verwandtschaft, dass wir noch leben konnten und überleben konnten. Im Kriege, Anna Tischl, sie hat bei uns 4 Jahre gearbeitet, bis 1946, von 42 bis 46. Dann ging sie 3 Jahre in ein Lager, in die Rhön. Sie wollte von der französischen Zone in die amerikanische. Und in diesem Lager hat sie die Möglichkeit zur Ausreise erhalten. Sie hat sich sehr gut geführt. Und das war eine gute Voraussetzung, um nach Kanada einzuwandern.
Und dort heiratete sie Vasil Molenda, der 1947 nach Kanada eingewandert war. Beide mussten ein Pflichtjahr leisten, die Frauen im sozialen Dienst und die Männer im Wald. Nachdem das Jahr rum war, hat der Vasil, ihr Ehemann, Arbeit bekommen im Mount Sinai Hospital in Toronto. Er war krank, er hatte kein leichtes Leben und die Arbeit im Wald war auch anstrengend. Es hat irgendwie gereicht und er starb dann mit 43 Jahren im Juli 1966. Anna kam 2008 mit ihren drei Töchtern und einer Enkelin zu Besuch. Und sie hat uns eingeladen. Und wir haben im Jahr 2011 die Einladung wahrgemacht und sind nach Toronto. Kurz nach der Begrüßung, ja, hat sie uns den Rentenbescheid gezeigt und ich sah, dass das Ganze nicht stimmen konnte. Sie hat uns die ganzen Papiere mitgegeben, einen Geburtsschein aus der Ukraine, eine Ausweisung, dass ihr Mann ukrainerischer Abstammung ist und einen Transportschein von der Sammelgemeinde, dazu ein Arbeitsbuch. Und wir haben auf der Gemeinde die Bestätigung erhalten, dass der Vasil dort so und so lange gearbeitet hat. Ich habe die Unterlagen an die Rentenversicherung Nord geschickt, wo die Rente herkommt. Und dann hat man mir gesagt, geschrieben, es sei abgelehnt, die Angaben würden nicht der Wahrheit entsprechen. Dann haben wir weiter recherchiert, ich habe den Widerspruch gemacht, dann eine Begründung des Widerspruchs und habe daraufhin die Versicherung angerufen und telefoniert, um noch mehr zu erfahren. Zum Glück war da noch eine Weihnachtskarte aus dem Jahr 1944. All diese Papiere habe ich dann als Zeitbeweis der Versicherung geschickt. Und dann kam an Heiligabend der berichtigte Rentenbescheid mit einer vierfachen Erhöhung und einer Nachzahlung von 5 Jahren. Genau an Heiligabend. Das war eigentlich das schönste Weihnachtsgeschenk, das mich erreichen konnte. Und dann wachte ich nachts um 3 Uhr auf. Da ist es in Kanada 9 Uhr und die Familie hat schön Heiligabend gefeiert. Und da konnte ich ihnen das Resultat der neu festgesetzten Rente mitteilen. Das war eine Weihnachtsfreude, die unbeschreiblich war. Вже стало доброю традицією, що діти зі Словаччини приїздять в Ужгород з колядою та найкращими побажаннями у новому році усім мешканцям Закарпаття. Метою акції є оновлення традицій віншування та підтвердження того, що кордони між нашими державами є лише політичними. З пекними коледами а віншами, які предвідли жіаці закладної школи Лучна з Вранована Топльов, прицестувала до Ужгороду делегація зо Словенська. Первою заставкою словенських коледників була Закарпатська обласна штатна адміністрація, де гості особливо привітав губернатор Закарпатської області Геннадій Москаль. Христос народився, славімо Його, я думаю, всі свята відмічають і в Україні, і в Словаччині. Тому це така стала дійсно добра традиція, що кожний рік словацькі діти приходять привітати і нас, і посольство, і з тими дітьми, з якими вони дружать в Ужгороді. Я тільки від цього бачу позитив і дійсно дуже гарно, на якій мові би колядки не звучали, вони всі прославляють народження Ісуса Христа. А так в атрію Крайського уряду скоро годину зняли традичне словенське коледи. Yes, please.
Cieľ také vystúpenie je taký, aby sme naozaj šírili slovenskú, ale aj ukrajinskú kultúru. A potom, aby sme deti nenechali lenivých len pri tablete a pri televízore a pri mobile, aby sme naozaj robili s nimi činnosť, ktorá ešte bude mať aj význam niekedy aj o niekoľko rokov. Iniciátorom tejto tradičnej akcie je honorárny konzul Ukrajiny vo Vranove nad Topľou Stanislav Obický, ktorý už viac rokov podporuje slovensko-ukrajinskú spoluprácu. Jednou z priorít jeho činnosti je oblasť školstva. Práve na podnet pána Obického tesné kontakty pred niekoľkými rokmi nadviazali učitelia a žiaci základnej školy Lučná z Vranova nad Topľou a slovenskej školy v Užhorode. Koledovanie slovenských detí v Užhorode, ako tvrdí pani Blažena Matisová, sa už stalo krásnou tradíciou a svedčí o tesnej spolupráci medzi Užhorodom a Vranovom nad Topľou. Neprichádzame prvý rok, lebo šiestým rokom sme tu a šírime viac menej posolstvo. Chceme vám všetkým Ukrajincom zaželať krásny nový rok 2017, aby ste mali ešte viacej bohatšiu krajinu, ako máte, a super deti, s ktorými sa stále stretávame na tej štvrtej základnej škole. Deti zo Slovenska koledujú v Užhorode už po šiestý krát, ale každý rok koledníci pripravujú nový program. Tentokrát to boli vianočné zvyky a koledy z rôznych regiónov Slovenska. Ja skážu tak, na Slovácii skilky regióni, skilky typov koľadok. Takže tie koľadky vže tradicíno prichodia dytočky z Vranova nad Topľou, takže tam je duže pochože také šrodovisko do Zakarpatia, takže bahato koľadok je našich spilných, ale istnujú i koľadky, bo dytičky vyučajú sa koľadky, také, ktoré prichodia z centrálnej zachydnej Slovačiny, takže oni predstavili i koľadky nové, troške inšie, ale koli oni spívali v svojomu rydnomu nárečí, hej, tak to bolo duže, duže pochože na zakarpatské koľadky. My chceme vystupovať, aby všetci, ako, aby sme spríjemnili tú vianočnú náladu, aby sa ľuďom páčilo a aby sme spríjemnili tú vianočnú náladu. Slovenské koledy a vinče, ktoré predviedli žiaci základnej školy Lučná z Vranova nad Topľou, v ten deň znieli aj na Užhorodskej všeobecno-vzdelávacej škole číslo 4, generálnom konzuláte Slovenskej republiky v Užhorode a v priestoroch reštaurácie hotelu Užhorod. У День національної культури Румунії представники румунської спільноти разом з обласними румунсько-національними культурними товариствами вшанували пам'ять світоча румунської поезії Міхая Емінеску. Його творчістю захоплюються люди у багатьох країнах світу. Урочистості почалися у Чернівцях, де пройшло дитинство та юність геніального поета. În data de 15 ianuarie, de Ziua Culturii Naționale Române, la Cernăuți s-au desfășurat o serie de manifestări culturale, fiind marcată astfel data nașterii poetului național al românilor, Mihai Eminescu. Geniu poporului nostru, Mihai Eminescu. Astăzi ne aflăm aici pentru a-l comemora, pentru a-i confirma că, deși au trecut atâția ani, noi vorbim în limba care ne-a dat-o, putem spune, dumnealui, pe care el a dezvoltat-o și în varianta modernă pe care o vorbim astăzi. Noi сьогодні вшановуємо день народження 167-ї річниці Михайла Еминеску, адже молоді юні роки саме пройшли його тут. І це сьогодні людина, яка визнана всім світом. Його твори перекладені на 60 мовах. Є імпортант та поезії, și tot ce a fost scris de Eminescu să fie în inimile tuturora, că știm că foarte multe naționalități
nu numai români, стіми пе Іменеску. Чернівці колись називали потаємною культурною столицею Європи, і в 2024 році ми спробуємо взяти участь в конкурсі на звання культурна столиця Європи. Це європейський конкурс, який проводиться щорічно. І переконаний, що називатися культурною столицею ми би не могли без урахування того внеску, який румунська громада, румунські письменники, румунська творчість внесла в розвиток нашої чернівецької душі. Ziua Marelui Poet este și Ziua Națională a Culturii Române. Unde puteam să o sărbătorim decât la Cernăuți, aici unde Marele Eminescu a studiat? Comunitatea românească, demnă de această continuitate în valori și în spirit eminescian, iată că își aniversează o zi importantă, un ceas aniversar foarte, foarte frumos. În unitate putem fi mai demni, mai dârji, mai europeni, așa cum ne-a învățat Eminescu în ceea ce privește promovarea, în ceea ce privește cultivarea spiritului românesc. Este important ca astăzi Eminescu să fie promovat, să fie cunoscut în rândul generației tinere, să fie cunoscut în rândul generațiilor viitoare și mai cu seamă în rândul popoarelor lumii. La geamul tău ce strălucior, privii atât de des, o lume-ntreagă înțelegea, tu nu mai înțelegi. Un gând de bine, întâi la mulți ani și sunt impresionat de istoria Cernăuțului, sunt prima dată aici și sunt impresionat de locurile pe unde a călcat Eminescu și unde de fapt a început epoca la poezie și toată creația lui extraordinară. Programul manifestărilor culturale a inclus depuneri de flori la bustul lui Mihai Eminescu, Casa Aron Pumnul și la monumentul lui Mihai Eminescu din centrul orașului Cernăuți. Нещодавно у Закарпатському обласному театрі «Ляльок Бавка» відбулась вистава для дітей з багатодітних та малозабезпечених родин. Незважаючи на заметіль та мороз, зал був переповнений. Понад 300 дітей отримали можливість взяти участь у казковій феєрії. Актори підготували для малят зустрічі з Дідом Морозом, Снігуренькою та Доброю Феєю. Вже сьомий раз голова благодійного фонду «Благо» Елеонора Кулчер організовує новорічні казки для дітей, для того, аби принести радість малечі. Кожен рік ми роздаємо це новогодні конфети, да? То, що є на Новий рік. Було час, коли ми роздавали новогодні конфетки і м'які ігрушки. В цьому році у нас обратно ж конфети і сумка самарітянина. Всіх присутніх на святі привітали начальник відділу національностей та релігії Закарпатської ОДА Анатолій Салай, депутати Ужгородської міської ради Євгеній Прозор та Юрій Мандич. Христос народився! Слава Ісусу! Імені міського голови Богдана Андрієва від імені Ужгородської міської ради всім вам побажати в новому році щастя, миру і добра. Впевнений, що ви навчилися вже багато колядок, зможете самостійно вже колядувати. Ой, у Віфлеємі сталася новина, там повила матір Божа та й Божого сина. Там повила матір Божа та й Божого сина. Син цим притрусила, в ясла положила. Люлі-люлі, любий сину, спи, дитино мила. Люлі-люлі, любий сину, спи, дитино мила. Ціна рада.
ради Ромська, яка є при Ужгородській міській раді, прикладає чимало зусиль для проведення таких заходів. Адже ці заходи дають можливість діткам як в освітянському, так і в культурному і в інших аспектах розвиватися. Проводимо захід по роздачі поздравлень з Новим годом дітям нашого міста. Ежегодно, традиционно, уже 7-й год подряд мы проводим новогодний рождественский праздник в кукольном театре. Сегодня тоже мы проводим этот праздник для многодетных, социально необеспеченного населения города Ужгорода. Щоб небо і землю злучити в одно, Христос народився! Славімо Його! Незважаючи на замітіль та мороз, зал був переповнений. Понад 300 дітей отримали можливість взяти участь у казковій феєрії. Актори підготували для малят зустрічі з Дідом Морозом та Снігуронькою. А тепер, кажу, пишні широкі, ось такі. А тепер, кажу, вузенькі, ось такі. Зрозуміли? Давайте зараз з вами пограємось, добре? Будьте уважні. Готові? Отож, ялиночки ростуть високі-високі. Молодці. А ще бувають ялинки маленькі. Свято радощі проводиться вже не перший рік. Батьки з українських родин також з задоволенням відвідують благодійний фонд «Благо» та намагаються відвідувати усі святкування фонду. Делаю вони доволі часто такі акції для дітей, щоб приводити їх сюди групами, тому що білети в наше время дуже дорогі, не кожен з батьків може дозволити це. І Леонора завжди старається зробити для кожного дитина якийсь праздник. Світла листі висадкові, рісно-рісно кольоровий, мов народження красою, наче скроплений розой. Чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова. І на цій планеті діти труспі мірі хочуть жити. Звичайно! Казав кохай, чіпає помаленьку, ручки нізкі засеплять, сички ноги засеплять. Тримай! Дякуємо! Цей випуск добігає свого завершення, проте чим живе багатонаціональна спільнота краю, ви дізнаєтесь у суботу з наступного випуску нашої програми. Наразі у мене все, а на вас чекає анонс подій наступного тижня. Побачимось! 22 січня відзначатимемо 98-му річницю Дня Соборності України, свято воз'єднання земель Великої та Західної України. З цієї нагоди о 12:00 на Театральній площі в Ужгороді відбудеться акція «Живий ланцюг». 24 січня о 18:30 Закарпатський заслужений академічний народний хор запрошує до обласної філармонії на особливий концерт, який має стати своєрідним апофеозом різдвяних свят. 28 січня о 7 ранку у селі Гече Берегівського району розпочнеться фестиваль гентешів.